Підвісна канатна дорога у Дніпрі постраждала від рук зловмисників. Вночі з суботи на неділю невідомі особи залізли на вишку і відрізали мідний кабель. Частину його забрали з собою, інша впала на город мешканця вулиці Яружної, пана Віктора. Наступної ночі крадії повернулися і намагалися витягти металеву здобич із двору через гаражний дах. Від шуму прокинувся господар. Злодії налякалися і втекли. Наразі шмат кабелю нависає над автомагістраллю Набережної Перемоги. Його долею займаються служби департаменту транспорту. Журналісти 9 каналу слідкують за розвитком подій, адже поки що інформації небагато. Відзначимо, що канатна дорога не працює вже 13 років. Пан Віктор вважає, що крадіжка має пришвидшити вирішення проблеми її експлуатації. Уже стільки років це все без присмотру. Несознательні громадяни користуються цим. Так чи інакше, якщо її захочуть реконструювати як-то, то її треба все одно демонтаж, перевірку і щось там як-то. Це дуже великі гроші.